Правда твоя, правда, навіки слова твоє, істина. Бо ти є воскресіння життя і спаси. Спочила раба твого Миколи, Христа Божа, нашу славу даємо предвічним Отцем, пресвятим моїм жертворчим духом нині по цей час і навіки віки. Від організації Центральної спілки українців Німеччини вдалося відшукати. Спочатку ми відпорядкували могилу Порша, Миколи Порша, а потім, як ви вже бачите, тут є присутні, більше бачили, що ця могила прийшла в належний вигляд. І я дякую всім, дякую посольству, дякую Міністерству закордонних справ за те, що вони підтримали і звернули увагу на те, що ми, українці, які живуть тут у Німеччині, повинні шанувати тих людей, які віддали життя і які жили далеко від батьківщини, але боролися за її свободу, за її визнання на міжнародному рівні.